станом на 5 вересня вже в навчальних закладах області було розвезено та поставлено приблизно 50% від потреби, яка є в нашій області. Решту, на жаль, ще триває доставка меблів. Комп'ютерним обладнанням вже були в області оснащені близько 60% перших класів, а дидактичними матеріалами близько 50%. В Івано-Франківській школі номер 25 мультимедійне обладнання ще не завезли. З 7 перших класів меблі отримали 4 класи. Також у першокласників немає підручників. Це клас, де вчаться за новими одномісними партами. По аудиторії їх не пересувають, бо вони важкі. Звичайно, ми очікували інших парт. Ми очікували парт, які б можна було б скласти у квіточку, які б займали менше місця, і які були більш комфортніші і легші. На даний момент ці одномісні парти, вони дуже громісткі, важкі і займає дуже багато місця. За словами вчительки початкових класів Наталії Петренко, їй не видали канцелярське приладдя. Також роздруковує навчальні матеріали вчителька за власні гроші. Наприклад, шафку з ячейками речей у мене вже давно передбачено. Діти її мають. Мені не потрібно було шафки на речі. Мені не потрібно було проектор, бо він у мене є, ми давно з ним працюємо. Мені потрібно було, наприклад, телевізор. Він для мене є актуальний, тому що багато є відеоуроків навчальних, де таких коротеньких, де раз включив і все. Фізкульт-хвилинку, де включив і працюєш, це буквально 3 хвилинки. Це потрібно. Ми навчилися писати, ну там школярики писали, малювати пописати. Ну, мені просто з мамою ми писали такого великого. Угу. Дуже. На альбомі з мамою. І мені дуже подобається ця школа. Я завжди хочу сюди проходити і дуже тут вчитися. У цьому класі немає одномісних парт. У нас обладнання на даний момент тільки інтерактивна дошка. Парти в нас, ну, батьки своїми силами попередні замінили поверхню парт. Ну, стан лінолеума, ми не дуже задоволені батьки, але, ну, з того, що обіцяли, як кажуть, в режимі обіцянок. Оксана Василик, Ігор Струк, UA Карпати.